Прогноз погоди на п'ятницю 26 травня. Схід сонця 5 година 3 хвилини, захід 20 година 35 хвилин. Місяць у Близнюках, друга місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 4,7 – в Миколаєві був зафіксований у 1969 році, а найвищий – плюс 30,6 – у 2005 році. А ось якою буде погода 26 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 26 травня 2017 року у Миколаєві та області хмарна погода протримається весь ранок та день, а ввечері небо проясниться, без опадів. Вітер південно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск істотно не зміниться. Станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря в день знизиться – 46%. В Миколаєві нічна температура плюс 11 градусів, а в день – плюс 20 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 10 до 15 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 16, плюс 23 градуси. Це був прогноз погоди.